Маленька Індія в самому серці України. Напередодні на центральній вулиці столиці відзначили Міжнародний день йоги. Там відбувся марафон без метушні. Чим запам'яталася цьогорічна масова йога-практика в центрі Києва, розповість Ольга Сас. Ось такою картатою стала центральна вулиця Києва завдяки йогам. Перші учасники почали з'їжджатися за кілька годин до початку практики. Жителі Волині розстелили килимки під самою сценою ще о 5-й ранку. Ми вже пробігли декілька марафонів тут. Луцьк взагалі веде здоровий спосіб життя і розвивається в цьому напрямку. Багато відкривається студій, відкривається просто фан-клубів на дворі. Про популярність всього індійського в Україні розказує й інший учасник марафону Санджів. Він уже практично українець. Тут прожив 22 роки. Раніше був, я вам скажу, індійський фільм, що був дуже популярний. І це покоління, які за 40, вони, для них це взагалі як своя. Вони дуже любили. А для нової покоління це йога, є аюрведа, є які з'єднають між нашою культурою. І ніколи не відчували, що я якось чужої сторони. Міжнародний день йоги почали відзначати у 2015-му. І якщо два попередні роки в Україні на святкування приходило кілька сотень найвідданіших прихильників індійської культури, то цьогоріч організатори замахнулися на рекорд і вирішили порахувати учасників тисячами. Тож під імпровізовану йога-студію виділили увесь Хрещатик. Мені знадобилося майже 3 хвилини швидким кроком, щоб пройти від сцени до учасників флешмобу з іншого боку. Вони зайняли майже весь Хрещатик. І для того, щоб всім все було добре видно і чути, по вулиці встановили екрани, і сюди транслюється все, що відбувається на сцені. І повертаємося до нашої нормальної пози. Зі сцени улюблені асани демонструє посол Індії в Україні. Кожного року ми прагнемо робити цей захід масштабнішим. Я вважаю, що користь цієї давньої практики має відчути кожна людина на цій планеті. Якщо довго і регулярно займатися йогою, можна вилікуватися від будь-якої хвороби. Над тілом і душею цього дня працювало понад 1500 людей. Це найбільша зафіксована йога-сесія в Україні. Ольга Сас, Сергій Ведмідь, новини телеканал «Інтер».